Пісні про свободу задля благодійності. У Києві провели музичний фестиваль, щоб нагадати про п'ятиріччя кримського спротиву і допомогти родинам політв'язнів. Зібрані кошти передадуть для дітей бранців Кремля. Таких в окупованому Криму вже більше сотні. Подробиці далі. Свій популярний хіт учасник нацвідбору Євробачення «Хаят» виконує на підтримку усіх кримців, що лишилися в окупації. Взяти участь у концерті він погодився без вагань. Насправді це велика честь для мене була саме підтримати людей у Криму, підтримати цих діток. І я вам хочу сказати, що такі вечори дійсно в нашій країні набагато цінніші, аніж великі перформанси, концерти, там, коли люди збирають стадіони, тому що ось саме такі перформанси, вони несуть меседж, вони несуть якийсь сенс. У фестивалі Songs for Freedom взяли участь майже півтора десятка виконавців. Серед них – колишні учасники популярних музичних телепроєктів. Майже всі відвідували Крим ще у дитинстві та добре запам'ятали його неймовірні пейзажі та непорівнювану атмосферу. Коли я народився і рос, Крим всю мою життя був частиною України. Він нею і являється. І для мене, як для чоловіка, який любить свою країну, ну, это как пришли и отняли просто твое. Пришли и наплевали тебе в душу. Те, от кого ты этого ждал в последнюю очередь. Зв'язаний чи ти з Кримом, чи не зв'язаний, є в тебе родичі, чи немає родичів, але ти відчуваєш те, що в нас зараз п'ятий рік іде війна, і те, що в нас втратились, по суті, території. Мені запам'яталося, що там дуже добре видно зорі. Я просто дуже люблю ці теми всі різні. І саме атмосфера, мабуть, кримська, повітря та все. Концерт зібрав кілька десятків людей. Бажаючі могли не лише відпочити, а й підтримати мешканців окупованого Криму, придбати футболки з хештегом міжнародного руху за деокупацію «Liberate Crimea». Їх дизайн активісти створювали разом з українським художником Андрієм Єрмоленко. Я хотіла дізнатися більше про молодих виконавців, про те, як вони виражаються і які у них є погляди саме на ситуацію в Україні, як вони підтримують, як вони виражають це саме через свої пісні. Так розумію, захід присвячений такій темі, як Крим, можна сказати. От і взагалі не розбирався, але ну знаю, що щось про Крим. Прийшли підтримати діток на благодійний вечір і підтримати всіх учасників, які зараз виступають, і також просто відпочити. Мета організаторів через музику та творчість донести до сучасної молоді проблеми окупованого Криму. Сама задача привлечь молодіж з помощью пісні, з помощью пісень за свободу к той проблеме, которая сегодня существует в Крыму. И участвуя в этом процессе, каждый из молодых людей прочувствует, что Крым есть часть его жизни. И должен прочувствовать, что в Крыму наши соотечественники переживают определенные проблемы. Идея этого фестиваля не просто боротьби за свободу за Крым. Это свобода людини, свобода творчості, свобода всей Украины. Оскільки мы маємо розуміти, что нема свободи більше або менше. Якщо ми боремося за власну свободу, ми маємо боротися за свободу всього Криму, всієї України. Вартість входу на благодійний концерт була символічною, всього 30 гривень. Усі зібрані гроші, а це більше 10 тисяч гривень, передадуть родинам політв'язнів, які постраждали через окупацію Криму. Мілена Маді, Максим Кондратенко, Заман, АТР.